Добрий вечір на 12-му каналі. Традиційно у цій порі, щопонеділка, ми з вами спілкуємося про наше здоров'я у програмі «Телемедицина». Сьогодні разом із Русланою Шевченко спілкуватимемося про професійні патології та хвороби, пов'язані із вертебрологією. Доброго вечора вам, добрий пані вечір. Руслано. Добрий вечір. Радий вас бачити у студії. Пані Руслана є завідувачкою відділення профпатології та вертебрології Волинської обласної клінічної лікарні і сьогодні готова відповісти на усі запитання. Професійні патології, до речі, можливі у багатьох професіях, серед них це вчителі, це шахтарі і водії, зокрема. На цих професіях ми закцентуємо увагу сьогодні, тому що, як мені попередньо стало відомо, їх найбільше звертається саме до відділення профпатології в обласній лікарні. Правильно? Правильно. Поясніть взагалі, от чим займається саме відділення, тому що раніше мені про нього там не було дуже багато відомо, як там, наприклад, відділення кардіології чи щось таке подібне. А тут у вас і професійні патології, і вертебрологія, що пов'язано із здоров'ям хребта. Так. Ну, почнемо з професійної патології. Наша Волинська область є вугільним регіоном, і тому хвороби хребта, хвороби у шахтарів є на першому місці серед професійних захворювань, які у нас можуть викликати, які можуть у нас бути. Шахтарі наші проходять щорічні періодичні медичні огляди. Ну, це залежить, звичайно, від шахт, від керівництва, як вони їх проплачують. Але в загальному вони повинні проходити ці періодичні медичні огляди. Для того, щоб вчасно можна було виявити певні захворювання, які пов'язані з шкідливими умовами праці. Якщо зупинимося на шкідливих умовах праці шахтарів, це є перше, що є, це пил. Вплив пилу. Вплив пилу викликає пилеві захворювання легень. Це такі як пневмоконіози, як хронічні обструктивні захворювання легень. Розповісти далі про інші методи шкідливих це факторів. От надихання безпосередньо впливає, це вплив на дихання. На легенях так, осідає. Так. Ще є фактор шкідливості – це важкість праці. Угу. Тобто шахтарі мають такі важкі умови праці, що пов'язані з підвищеним навантаженням на хребет. Вони мають збільшену кількість нахилів за свою зміну, коли працюють. Мікроклімат, де вони проходять щоденну свою роботу, теж сприяє тому, що у них виникають проблеми з хребтом. Це є хронічні поперекково-крижові радикулопатії. Ще один з факторів – це є шум. Шум викликає кохлеарний неврит у шахтарів. І четвертий шкідливий фактор – це вібрація, від якої виникає вібраційна хвороба. Це, якщо розглянути тільки одних шахтарів. Ми зараз детальніше поговоримо і про шахтарів, і про інші професії, але я хочу одразу перед тим, як ми продовжимо, нагадати нашим глядачам, що вони можуть телефонувати до студії за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах – 0800 42012. Усі дзвінки на цей номер телефону на території України абсолютно безкоштовні. Хочу зупинитися на різних ось факторах, які ви називали, які можуть бути шкідливими. Наприклад, в першу чергу це пил. Він осідає в легенях. Чому це може загрожувати в результаті? І ось як зрозуміти, що все ж таки варто піти і перевірити легені? Ну, в шахтарі, коли, знову ж таки, проходять періодичні медичні огляди, їм проводиться рентгенографія органів грудної клітки, угу, де виявляється, чи є якісь відхилення. От. І при підозрах вони потребують подальшого дообстеження. Направляються, наприклад, до профпатолога в нас в Волинську обласну клінічну лікарню. Ми проводимо і на нашому цифровому рентгені, проводимо рентгенографію органів грудної клітки, проводиться комп'ютерна томографія, проводимо вивчаємо функцію зовнішнього дихання. От. І після того оглядається суміжними спеціалістами, такими як пульмонолог, торакальний хірург при необхідності. І після того вирішується питання, чи є у цього хворого підозра на професійне захворювання. І ще один нюанс, якщо в нього є підозра на професійне захворювання, то тоді
зібравши весь пакет необхідних документів, ми, ну, це дуже кропітка робота, довго тривала, тому що потрібно писати запит в Держпрацю, де проводиться характеристика, санітарно-гігієнічна характеристика умов праці, де вказуються всі виміри, заміри, які проводять, атестація робочого місця, яка проводилася на цьому ж підприємстві, наприклад. І після того, тільки якщо ці показники перевищують норму, ми можемо думати, що, можливо, дане захворювання в шахтаря, наприклад, є пов'язане з умовами праці. Але і це ще не все. Ну, гаразд, але якщо от все ж таки протихання безпосередньо, так. А якщо не відбулося, наприклад, там щорічного профогляду, як ви кажете, але відчуваються якісь певні там утруднення під час дихання чи ще щось таке подібне, це вже може бути ознакою професійної патології? Звичайно, що може бути ознакою. І тому ці пацієнти звертаються до своїх лікарів за місцем проживання. В основному це Іваничі, бо в нас Іваничівський район, багато жителів працює на шахтах, і саме місто Нововолинськ. Вони звертаються в основному до профпатолога свого або до сімейного лікаря в даний вже час. Їх теж дообстежують, і якщо є ознаки професійного, якщо є ознаки якогось ураження легень, то, звичайно, ці хворі проходять відповідне лікування. Це може бути в першу чергу звичайний бронхіт. Навіть не обструктивний, а звичайний бронхіт, який теж потребує лікування. І хворий пацієнт, який там кашляє, в якого з'являється періодична температура, він теж мусить звернутися до сімейного лікаря, тому що він в той час є непрацездатним просто. І тоді оці хвороби фіксуються. Угу. Наступне, що ви називали, це нахили часті, які пов'язані ось із навантаженням вже на хребет. Багато людей нахиляються, багато людей підіймають важкі предмети, зокрема, от така професія, як вантажник, наприклад. Чи це теж може бути якась там професійна патологія? Чи це от лише шахтарів стосується? Ні, вантажники не відносяться до того, щоб в них ці виникали професійні захворювання. А в шахтарів є комплекс багатьох фізичних цих впливів, і тільки під дією них вони можуть мати ці захворювання, пов'язані з важкістю праці, такі як радикулопатії. Ще ви називали такий фактор, як вібрація. Поясніть, от що тут, тому що був свідком, як, наприклад, каток їде по дорозі, він теж вібрує для того, щоб все увібрувати, і, напевно, водій катка відчуває її так само. Ні, ну це трошки не так. Є локальна, загальна вібрація, це багато можна говорити. От, наприклад, якщо в шахті шахтарі, які, можливо, дивляться, є відбійний молоток, то там досить сильна вібрація, зовсім не тобто така, як... Тобто на все тіло от, так, зовсім не така, доторкається. Як будь-яких наших автомобілів типу радянського часу. Там теж була, мабуть, вібрація. Як вібрація негативно впливає на організм людини? Ну, виникає вібраційна хвороба цих шахтарів, які мають вплив. Що це таке? Як вона проявляється? Вона проявляється різними порушеннями судинними рук, ніг. Можуть бути вегетативно-сенсорні поліневропатії рук, коли руки холодні, по типу як народище Рейно, це по типу і так є, парестезії, не мають відчуття в руках. От. Тобто втрачається чіткість, так? Відчуттів в результаті. І також ви казали, що є вплив на безпосередньо слух, це вже через шум. Так. Що тут знижується, я так розумію, просто здатність чути добре. Так, тому що щоденно у цих пацієнтів є підвищений рівень шуму на робочому місці. І підвищений він значно. І тому під впливом щоденного підвищеного шуму в них можуть виникати кохлеарні неврити, які потім діагностуються і вирішується, чи це є професійний, чи загальний, наприклад, може бути ж кохлеарний неврит і від якогось інфекційного захворювання. Інфекційний, тоді він ніяк не професійний. Тобто це ще потрібно теж довести. Теж треба доводити. Так. Ми згодом поговоримо. Все, що потрібно для різних професій і для того, щоб довести подібну ситуацію, але маємо телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні. Алло, добрий вечір. Так, слухаємо вас. Це Валентина дзвонить вас. Ну, перш за все, хочу сказати добрий вечір. Святом всіх привітати. Вас також. Слухаємо вас. Яке у вас питання?
Перш за все, я дуже давно знаю лікаря Шевченко Руслану Леонідівну. Хочу дуже їй подякувати за її професійність, за її роботу, за її відданість до праці. Вона дуже уважна як лікар, як жінка. При кожному лікуванні вона завжди знаходить підхід до людей правильний, і кожен раз воно йде по-новому. Але в мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, коли відновиться робота Боголюбської лікарні? Тому що, Руслана Леонідівна, тому що не тільки я одна, а багато людей проходять реабілітацію. І всіх це питання хвилює, бо настільки колектив там і процедури, все буквально було там зображено. І от де зараз людям проходити цей курс реабілітації? Що ви скажете? Дякуємо вам, пані Валентино, за запитання, і ми спробуємо вже відповісти. Так, звичайно, наше відділення було розташовано в корпусі Боголюби, в села Боголюби. І там була відновлена робота відділення відновного лікування на сучасному рівні. Досить багато було, там є процедур фізичних. В основному, скажу за ці процедури декілька слів, тому що при захворюваннях хребта, як сказала пані Валентина, використовується тракція хребта. І от в Боголюбах були апарати такі для того, щоб зробити цю тракцію. Це витягування, витягування хребта. Є така суха тракція хребта, коли на спеціальному столі робиться це витягування. І є водна тракція хребта. В Боголюбах проводилася водна тракція хребта в басейні за допомогою апарату Альціона. Пацієнтам дуже це було добре, всім дуже помагало, зменшувалася кількість загострень, зменшувалися прояви цих загострення. Взагалі зменшувався біль. От. Ми надіємося, що робота відновиться і будемо ми там працювати. Адже зараз чому вона не працює? Тому що в нас період пандемії, період ковіду. І ця лікарня була віддана для того, щоб отримували лікування хворі пацієнти ковідом. Я так розумію, що все необхідне обладнання залишилось там, воно просто не функціонує в даний час, тому що досить багато є хворих ковідом, і які проходять лікування там на належному рівні і під наглядом спеціалістів. Медична система зараз заакцентована на це. А взагалі, можливо, порадити, де ще можна проходити подібні реабілітації, якщо не з таким сучасним обладнанням, як ви сказали, то принаймні якось інакше. В першу чергу, нам на Волині, я думаю, що досить так повезло, тому що в нас є два санаторії, які теж мають змогу робити цю водну витяжку хребта і мають досить сучасне обладнання. Це санаторій «Лісова пісня» і санаторій «Пролісок». Тим більше, що це є в межах нашої області. Звичайно, є інші санаторії. Це санаторій «Синяк», це «Хмільник» відомий всім. От, це теж один з найкращих санаторіїв. От, але, прикро, що просто не всі люди мають фінансові можливості попасти на таке дороговартісне все-таки лікування. І в Луцьку є ще центр реабілітації учасників АТО. Так. Він знаходиться в першій поліклініці. Так. Там теж частково там можна теж користуватися цими послугами? Можна, проходити, вони навіть і лікують. Це лише для учасників АТО? Ні. Так. Пацієнтам, які мають проблеми зі хребтом і з іншими, там проходить відновне лікування і ортопедичні хворі, багато. Зрозуміло. Маємо ще один телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора, раді вас чути. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте сьогодні. Добрий день, Тетяна. Дивлюся прямий ефір лікаря-профтолога і є запитання. Слухаємо вас, Тетяно. Я хочу задати пані Руслані запитання, враховуючи те, що я розумію про патології, і що це є хворі шахтарі, як я відчуваю по розмові.
Але от в мене є проблеми в шийному відділі хребта, в мене є грижі. Чи можу я звертатися до пані Руслани за лікуванням і отримати професійне, скажімо так, лікування? Професійну патологію ви маєте на увазі, яку чи можна буде довести? Так. Тому що в мене сидяча, сидяча робота, і я от зацікавлена про ці витяжки, які вона розказує, про лікування, але більшість, бачу, увага йде для шахтарів, але чи може будь-який? Ми обов'язково поговоримо про усі різні спеціальності, в тому числі окремо про здоров'я хребта протягом нашого ефіру. Але уточніть, будь ласка, ким ви працюєте, аби ми могли відповісти, чи зможете ви розраховувати на професійну якусь реабілітацію? Я не знаю, чи я можу розраховувати на професійну, але я знаю, що в мене сидяча робота, я працюю дуже багато часу за комп'ютером. Тобто офісний працівник, так? Так, офісний працівник. Я зрозумів. Дякую вам, пані Тетяно. Зараз спробуємо відповісти. Ось так, як я і думав, багато питань буде саме щодо пов'язано того. Пов'язано з вертеброневрологією, крім професійної патології. Звичайно, але так. Ще й окрім того, що, звісно, багато професій теж мають шкоду для нашого організму, зокрема, робота за комп'ютером. Це теж шкодить і для нашого зору, і для хребта, і для багатьох інших чинників організму. Зокрема, офісні працівники часто до проктолога також звертаються з зрозумілих причин. Чи можуть подібні працівники розраховувати на те, що в них буде встановлено професійну патологію? Ні, не можуть, на жаль. Угу. Тому що по атестації їхніх робочих місць в них не буде перевищення допустимих рівнів, і вони не зможуть мати професійне захворювання. Але, звичайно, це є теж люди, які мають певні хвороби, і які мають загострення цих хвороб, і які можуть звертатися до нас в будь-який робочий час. На сьогоднішній день потрібно мати електронне скерування від сімейного лікаря на консультацію до лікаря. Або, як вони пишуть іноді, профпатолога, вертебролога, невропатолога, ми всі ними являємося. І ми вирішуємо тоді питання на дообстеження, яке потребується. В обласній лікарні ви знаєте, що є надсучасне обладнання, це магнітно-резонансний томограф, це комп'ютерний томограф, це ми проводимо електроміографію, доплерова зографія, різні методики, де ми виявляємо, наскільки є ураження та чи інша ділянка, які там грижі, наскільки міліметрів вони пролебують в спинномозковий канал. І відповідно до кожного пацієнта підбираємо лікування. Це лікування зазвичай там хірургічне, чи це може бути якась фізіотерапія, наприклад? В основному наше відділення терапевтичного, можна так сказати, профілю, тому ми проводимо консервативне лікування. Це в основному медикаментозне, яке проводимо, робимо блокади на різних рівнях хребта. Це фізіотерапевтичне лікування і, звичайно, відновне лікування. Будь-яку хворобу треба лікувати комплексно. І профілактичне лікування при виписці додому. Ми даємо всім рекомендації і поради. Анонсую ще раз нашим глядачам, що ми обов'язково поговоримо протягом сьогоднішнього ефіру про здоров'я хребта, про наше, про те, як ми сидимо і як це впливає на наш організм. Але поки мушу уточнити, як можна до вас звернутися безпосередньо, в який кабінет, якщо, наприклад, в поліклініці, чи приймаєте ви або ваші спеціалісти? В обласній поліклініці консультативній приймаємо щоденно працівники нашого відділення. Пацієнти з скерованим електронним направленням звертаються в регістратуру. І в регістратурі скажуть, куди їм пройти, щоб не було незрозуміло. Але в загальному в наш кабінет 111 в обласній поліклініці. Добре, тепер, я думаю, ми на питанні пані Тетяни відповіли. Згодом поговоримо детальніше про здоров'я хребта і вертебрологію, але маємо ще один телефонний дзвінок до студії. Доброго вечора, представтесь, будь ласка, і з чим телефонуєте сьогодні? Добрий вечір. Слухаємо вас, як вас звати? Звати мене Олена. Олена, слухаємо. Цукровий діабет другого типу. Я хочу запитати, я дізнаюся в групі медицинів. Чи є на даний
краще. Тобто, ні, це, я маю на увазі з групами краще, чи можна. Чи можете ви ще раз, будь ласка, повторити, бо трішки погано чути? У мене цукровий діабет другого типу. Так. Я лікуюся таблетками. Таблетка. Група метформінів. Метформіном лікується, так. Причому тисяча хвороба. Але я хочу питати, от є старі, є там, от кінцівар, ще якісь. Чи вони кращі на їх заміну? Ви маєте, на, ви маєте питання про заміну ліків, так? Ну, на щось. Може, да, я пані Руслана, це, напевно, я ніби по профілю. Трошки зрозуміла, да, що це пацієнтка, яка приймає метформін, маючи цукровий діабет другого типу. І чи можна їй замінити ці ліки? На жаль, це, звичайно, не моя патологія, не патологія, якою займається моє відділення, але вам необхідно звернутися до ендокринолога чи за місцем проживання, чи в обласну лікарню з таким же скеруванням електронним від сімейного лікаря, які вам зроблять необхідні обстеження ендокринологічні з приводу глюкози крові вашої і відкоригують лікування чи метформіном, чи іншими препаратами. Ну, ви намагались відповісти. Справді, сьогодні говоримо не зовсім по темі, не зовсім інакше, про професійні патології і вертебрологію, те, що пов'язано зі здоров'ям спини. Тому, якщо маєте запитання, обов'язково телефонуйте, але за темою програми. І справді, якщо маєте якісь певні проблеми зі здоров'ям, не вагайтеся, обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря, який згодом зможе вас направити безпосередньо до вузького спеціаліста, наприклад, в обласну лікарню або будь-яку іншу лікарню нашої області, або ж навіть цілої України. Такий вибір ви теж як пацієнти цілком маєте згідно інструкцій Національної служби здоров'я України. Зупинилися ми на різних професіях. Про шахтарів так нібито поговорили, про різні патології, які можуть у них виникати. Також велика категорія – це також і вчителі. Які тут можуть бути ускладнення зі здоров'ям, пов'язані із професійною діяльністю? От якраз вчителі теж відносяться до тої категорії професійних хворих. В них є значне навантаження на голосовий апарат. Угу. От це теж по тій же ж атестації робочого місця вказується, скільки годин на протязі тижня даний вчитель має навантаження, скільки годин робочих. От, і проходячи періодичні медогляди, вчителі проходять обов'язково огляд сурдолога лора, де фіксується оці патологія, пов'язана з голосовим апаратом, фоностенія. От якщо реєструється, є прояви, теж можна звертатися до нас, ми дообстежуємо, в нас є лори, з якими ми консультуємо, і відповідно теж встановлюємо, маємо підозру тільки на професійну патологію. А основне, що ми не встановлюємо профзахворювання, а встановлює тільки Інститут медицини праці в Києві. Угу. Тобто ви тут збираєте усі необхідні дані і відправляєте в Інститут праці до столиці? Ми відправляємо пацієнта, ага, з усіма обстеженнями, з усім комплектом документів, які є при цьому необхідні. Тобто для того, щоб довести свою професійну патологію, ще потрібно поїхати особисто до Інституту праці? Так. Це стосується лише вчителів чи і шахтарів так і само? І вчителів, і шахтарів. Ого. Всіх. Нікому заочно інститут не робить пов'язку з умовами праці. Угу. Тобто, добре, маємо дзвінок, зараз детальніше поговоримо далі про цю ситуацію, тому що це, я впевнений, не зовсім зручно для людей, які розраховують на якусь компенсацію щодо професійної патології. Маємо дзвінок до студії. Доброго вечора, представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте сьогодні? Добрий вечір, то Василь з Ковеля. Слухаємо вас. Відійдіть, будь ласка, від відійдіть, будь ласка, від телевізора. Як їх можна лікувати чи не можна при наявності кардіостимулятора?
Ага. Вам зрозуміло, пані Руслано, так. Питання? Дякуємо вам, пане Василь, за запитання. Людини ж може бути, звичайно, не одна хвороба, а декілька, так і у вашому випадку. Звичайно, якщо в неї є грижі дисків, незалежно до іншого стану здоров'я і здоров'я інших її органів, потрібно все-таки прийти на огляд, де ми зможемо тоді вияснити разом в сумісному огляді, наприклад, з кардіологом, з кардіохірургом, що саме можна робити, які методики застосовувати. От, але для цього потрібно звернутися до нас. Раніше ви зіштовхувалися з якимись обмеженнями в лікуванні хребта людей, які мають кардіостимулятори? Ну, звичайно, що це ж і в тих людей є супутні патології, такі, як і тиски, не всі медикаменти можна використовувати, от, не всі фіз-процедури можна використовувати. І так розумію, не це можна індивідуально робити до кожної людини. Великі фізичні навантаження, так. Теж не можна робити. Теж не можна. А от ви називали такий метод діагностики, як МРТ, магнітно-резонансний томограф. Чи можна його проходити людям, які комп'ютерну мають... Комп'ютерну томографію можна робити, МРТ можна... ні. МРТ заборонено, так. А ось комп'ютерний так. Томограф можливо. Так. Так, тому ну, що діагностика там інакше буде працює. На повному обсязі, на такому рівні. Незалежно, чи це МРТ, чи це комп'ютерний томограф. Угу. Тобто в такому випадку, якщо людина має якісь супутні захворювання, ви радитеся із відповідними теж вузькими спеціалістами, які можуть вам допомогти в лікуванні. При необхідності консультуємося. Зрозуміло. Ми з вами до дзвінка зупинилися на тому, що вчителі можуть втрачати голос, і це теж рахується професійною патологією. І ось, щоб це довести, потрібно зібрати весь пакет необхідних документів і поїхати до інституту праці. Ні, саме перше, повинна бути динаміка захворювання. Тобто, вчителі проходять також щорічні періодичні медичні огляди, де є вказано стан їхнього голосового апарату. Чи є у них зміни, чи немає. Якщо цих змін не зафіксовано на медоглядах, то ніяких хвороб, значить, в них немає. Мусять бути достовірні проходження медичних оглядів. Маєте на увазі, що це повинно розвиватися? Ну, тобто, хвороба повинна прогресувати? В часі повинна бути. Скільки потрібно ось таких фіксацій протягом профоглядів для того, щоб довести якусь проблему? Ну, це теж в кожному випадку індивідуально, звичайно. От, але ця людина повинна, вчителька в даному випадку, повинна спостерігатися ну, 2-3 роки, щоб дивитися, як прогресує в неї оце прояви фоностенії. Вона має бути під постійним наглядом лора за місцем проживання і потім консультуватись у нашого лора. В обласній лікарні мається на увазі. Зрозуміло. Ще одну професію, яку ми називали, це водії. І ось тут вже найближчими, мені здається, ми наблизились до проблем із хребтом і зі спинним відділом так, нашого тіла. Розкажіть, чому тут є якісь певні профпатології і чому вони виникають? Вплив важкості праці є, крім шахтарів, є у трактористів і у водіїв великогабаритних автомобілів. От. І через те в них це навантаження досить велике на протязі доби. Великі водії їздять далекі дороги, в них це і тижнями є це навантаження. От. І через те в них теж виникають захворювання, пов'язані з хребтом, такі як поперекково-крижові радикулопатії. От, вони теж повинні проходити медогляди і спостерігатися, лікуватися. У нас не тільки діагностується, в нашому відділенні і лікуються ці пацієнти, і навіть ті пацієнти, в яких вже встановлені професійні захворювання, вони теж потребують лікування. Ну от про водіїв безпосередньо це і трактористів так само, це від того, що вібрація постійно йде, ми сидимо і на наш хребет так він якось деформується. Вимушена поза в основному теж специфічна ж. Що тут найчастіше деформується в хребті, що найбільше страждає? Ну найбільше страждає поперековий відділ хребта. В них найбільше виникають поперекову-крижові, через те й називаються радикулопатії. Зрозуміло. А як от взагалі це так само довести, що це пов'язано саме із трудовою діяльністю?
від цього залежить, для того, щоб довести, не довести. Просто якщо у людини є захворювання водія поперекового-крижового відділу хребта, яке приводить в нього, можна сказати, навіть і до інвалідизації, тому що є часті загострення цієї хвороби, ну там 3-4-5 разів на протязі року. От, і він не зможе вже далі працювати водієм. От, і він звертається до свого сімейного лікаря, збирається вся його виписка всіх звернень до невропатолога з радикулітами, всі його виписні епікризи, коли він лікувався. Після того ми вирішуємо і направляємо, даємо запит в Держпрацю на складання санітарно-гігієнічних умов праці відповідних. Після того вирішується далі подальша доля цього пацієнта з направленням так же ж в Інститут медицини праці для встановлення професійного зв'язку. Маємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Дякуємо, що ви зателефонували. Скажіть, будь ласка, із чим дзвоните сьогодні до нас? Я вчитель історії. Як вас звати? Хочу спитатися про професійні захворювання вчителів. Як вас звати? Віктор. Віктор. Які саме захворювання вас цікавлять? Професійні вчителів. Сидіння, стояння там. Які? Сидіння-стояння, так? Тобто ви маєте на увазі, що... Ну, маєте на увазі з хребтом пов'язані. Чи це так само може бути професійною патологією у цьому питанні, так? Абсолютно. Угу. Я зрозумів, дякую. На жаль, у вчителів проблеми з хребтом не можуть бути професійними захворюваннями, тому що вони не мають відповідного шкідливого фактора такого, який може викликати хворобу хребта. Але фоностенія, знову ж таки, як ми говорили, це навантаження на голосовий апарат у вчителів є, тому що можна звертатися, якщо є ці прояви фоностенії, будь ласка, звертайтеся до свого лора і вирішуйте. А якщо це хвороба пов'язана з хребтом, лікуватися потрібно, але професійного вона не може мати зв'язку. Характеру не може мати. Я зрозумів. Ну, але от таких питань, ви бачите, досить таки багато. Дзвонять одні люди, і офісні працівники, і ось вчитель зателефонував так само, що ось може якась проблема із хребтом, чи може бути професійною патологією. Таких працівників насправді багато, які страждають. Чи може цей список ось цих професій згодом розширюватися і їх туди додавати? Тому що, ну, як ми вже знову ж таки згадували, офісні працівники теж мають серйозні проблеми зазвичай із хребтом. Ну, я не думаю, що буде розширюватися список професійних шкідливостей і збільшуватися список професійних захворювань. Хіба будуть нові якісь в нас професії, яким при атестаціях робочих місць якісь будуть вказані шкідливі фактори на їхніх виробництвах, на їхньому робочому місці, тоді, можливо, будуть інші якісь захворювання. В даний час їх немає. Тобто поки що держава на це не звертає увагу? Ні, поки. Можливо, вивчали якийсь закордонний досвід? Можливо, десь вже є, вводяться якісь такі подібні патології? Чи там взагалі не дуже на це зважають? Ні, якраз там захист досить великий за кордоном в Європі, досить великий захист тих людей, які працюють в шкідливих умовах праці. От, то в кожній країні є свої законодавства, рівень законодавчий, як захистити своїх працівників в кожних. Ну, я чув, що десь в одній із країн Європи є така ситуація, що якщо в тебе стрес, а це цілком ймовірно в офісі, ти можеш розраховувати на, як мінімум на вихідний, якщо не на професійну патологію. Це теж було б непогано, скажіть. Думаю, так, що було б непогано. І в лікарів так само, так, до речі. Так. Ну і в нас, телевізійників, тим більше. А то різне всяке буває, інформації багато. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте. Добрий вечір. Мене звати Софія Шостак. У мене дідусь, якому 78 років, має стаж 40 років трактористом. Має проблеми з спиною, з ногами, погіршення слуху. Але вже останні 15 років, як він на пенсії. Чи він має право на компенсації з приводу професійної патології? Дякуємо вам за дзвінок, пані Руслано.
Чи це можна зараз вже довести, якщо людина, на жаль, 15 років на пенсії? На жаль, якщо людина 15 років не працює в шкідливих умовах праці, ці хвороби, які перерахували тільки... Щойно дозвонилися. На жаль, вони не можуть бути вже пов'язані з умовами праці. Одна єдина хвороба, яка може бути пов'язана з умовами праці після там і 15-20 років припинення роботи в шкідливих умовах праці, це є пневмоконіоз, знову ж таки, вугільника шахтаря. Це може бути віддалений пневмоконіоз, коли пізно розвинутий. А в даному випадку ніяких пільг, ну, професійних зв'язків бути не може будь-якої тої хвороби, з якою зверталися. Тобто будь-які професійні патології потрібно відстежувати безпосередньо тоді, коли людина працює. Під час роботи або, ну, максимум 2-3 роки після припинення роботи. Тобто вже в якийсь довший період не можна розраховувати. Так, в більшості. І проявлятися може лише ось це, що ви кажете, пов'язане з легенями, з так, шахтарів. З впливом пилу, так, пневмоконіоз. Зрозуміло. До здоров'я хребта ми з вами підібралися вже досить таки близько. Ви безпосередньо з цим активно працюєте у вашому відділенні. І ось дуже часто люди скаржаться, що болить спина, то там зверху, то в поперековому відділі. До кого в першу чергу звертатися? В першу чергу до невропатолога. Потрібно звернутися. Ну, в народі зараз кажуть до вертебролога, але, ну, вертебрологи ми – це невропатологи. Тому треба звернутися до невропатолога, до спеціаліста, знову ж таки, з електронним направленням і пройти всі необхідні обстеження. В першу чергу це МРТ, магнітно-резонансний томограф або комп'ютерна томографія хребта того відділу, на який людина скаржиться, ну, з якими проявами звернулася. І якщо вже відкинути безпосередньо професійну патологію, то із чим найчастіше звертаються люди, маю на увазі проблеми хребта? Саме з проблемами хребта, в основному шийний відділ і поперековий відділ хребта. Зараз остеохондрози, ці прояви дуже помолодшали і в молодому віці. От, через те досить багато є звернень, досить багато є з важкими проявами, які потрібно лікувати. Потрібно серйозно займатися, і це питання навіть лікування не одного там місяця-двох, а це довготривале лікування. Якщо є, ми співпрацьовуємо, хочу ще сказати, ще з нейрохірургами. Якщо є грижі дисків, які там секвестровані, які великі грижі з значними порушеннями функції, ми, звичайно, консультуємо в нейрохірурга, і при необхідності і відсутності ефекту від консервативного лікування направляємо на оперативне лікування до нейрохірургів нас в лікарні. Шийний відділ, якщо ось болить десь тут, я так розумію, так, про що це може свідчити? Ну, знову ж таки, до обстеження. Це, скоріше всього, є прояви остеохондрозу, прояви або протрузій дисків шийного відділу, або кил дисків. От. І треба... Через що це виникає здебільшого в людей? Через неправильний, неактивний, можливо, спосіб життя? Чи навпаки, від якихось навантажень? Можливо, найбільше, звичайно, я думаю, що і неактивний спосіб життя, і вага тіла має значення, і екологія, яка на це впливає, і якісь оці вимушені дійсно пози, постійне сидіння за комп'ютером в молоді теж сприяє. От через це треба робити постійну профілактику, займатися над собою, щоб не виникало таких проблем. Якщо болі в попереку, це ті ж самі причини, чи тут може бути щось інше? Ні, ті ж самі причини. Можуть бути ще травми додатково. Тобто якісь падіння чи щось подібне? Так. А дуже часто подібні якісь навіть легкі травми, ви ж прекрасно розумієте, проявляються десь там згодом, і ти вже навіть забув, що ти десь там падав, чи десь там не так добре, як то потрібно було присів, чи приліг, чи щось таке подібне. Як тоді зрозуміти, що ось саме цей ланцюжок проблем із хребтом, наприклад, пішов саме від конкретної якоїсь травми, від конкретного удару? Ну, так не можна сказати, але, напевно, ця людина вже мала схильність, вже якісь були прояви, а просто отакі незначні, там, спотикнувся, легке падіння спровокувало ці прояви, які проявилися значно швидше і в більшому об'ємі, наприклад.
Але дуже часто болі в спині можуть, в принципі, то і не турбувати людей, але проблеми якісь вже там, якщо перевірити, то існують. Які ще можуть бути прояви в нашому організмі, от, які будуть вказувати на проблеми із хребтом? Ну, я думаю, що дійсно є така частина пацієнтів, які не роблять МРТ, в яких немає болю і які просто не виявляють цю грижу диску. А можливо, вони не так звертають увагу на своє здоров'я. Угу. От, через вони, можливо, ходять, займаються спортом, ходять, відвідують басейни. І ці прояви захворювань, пов'язані з хребтом, значно зменшуються, і вони в них проходять. І люди не звертають на це увагу. Такі можливі варіанти. А якщо говорити взагалі от саме про правильне навіть сидіння. Ми з вами зараз сидимо в кріслах в студії. Як мені краще було би сісти для того, щоб менше було навантаження на спину? Чи так неможливо і потрібно от періодично ще вставати і рухатись? Ну, я думаю, якби ви сиділи цілий день, теж би було б недобре. Через це треба міняти позу свого тіла і робити навантаження на якісь інші м'язи, для того, щоб не було так, що одні м'язи працюють, другі не працюють. Через це потрібно змінювати положення тіла. І... Ось часто за комп'ютером сидимо, ну, знаєте, так, от. Ну так, так, зі згорбленою спиною, так, як ви кажете, вільно. Як офісні працівники з шиєю. І ось, як себе от навчити все ж таки, як відрегулювати правильно своє тіло, свою посадку, аби мати менше впливу на хребет? Ну, по-перше, це зручний стілець має бути. Це має бути правильне розміщення рук до комп'ютера. От. І так само ж ці перериви в роботі через кожних там хоча б півгодини, по 5-10 хвилин, змінити положення, зробити якісь там рухи руками, якусь легеньку зарядку для того, щоб тіло відійшло від того положення, в якому воно довший час знаходилося. Ну і от мені, наприклад, не завжди зручно впиратися в спинку. Якщо сказати про рівну спину, то мені здається, що я ось так би повинен був би сидіти, тобто віддалений від спинки. Це так і має бути от мені, щоб, чи я все ж таки повинен якось опиратися? Кожна людина повинна відчувати в собі комфорт і сидіти, знаходитись в тій позі, в якій їй зручно. Навіть так, як будь-коли їдеш чи за кермом, чи збоку як пасажир, кожен собі знаходить якесь положення, в кожного воно інше. От через це треба знаходити. Якщо вам зручно, так, будь ласка. Ще далі поговоримо про реабілітацію і різноманітні вправи, окрім плавання, що ми можемо робити для того, щоб полегшити болі в спині або взагалі їх вилікувати. Але перед цим маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте до нас сьогодні. Добрий вечір. Мене звати Олена. Скажіть, будь ласка, рекомендували носити комірець шанса, бо часто працюю за комп'ютером. Актуально це, чи правильно мені призначили? І пояс для поперекового крижового відділу. Чи є у вас, можливо, якісь уточнення до дзвоночка? Дякуємо вам за запитання. Так. От, звичайно, при загостреннях потрібно одягати. От, але потрібно пам'ятати, що ці пояси фіксуючі надягаються не більше 2 годин на протязі дня, старатися. Пояс поперековий, я зрозумів, так. Йшлося ще про якийсь шарф. Типу воротничок на шию, як ви бачите. Тобто зафіксувати, так? Так, зафіксувати. Ага. От, постійно цим користуватись немає необхідності, і потрібно знати, який у вас діагноз. Можливо, треба з нейрохірургами радитись, наскільки, скажуть вони, часто довго потрібно перебувати в цьому комірці. От, а так в загальному до 2 годин на протязі дня. І поясу поперекового так, це теж так само стосується. Так. Просто багато людей, ви розумієте, займаються, я не кажу про конкретну дозвонювачку, але загалом часто самі собі приписують подібні якщо речі. Якщо навіть немає больового синдрому в людини, от, наприклад, в ремісії його радикуліт, от, і цей пояс, можливо, потрібно, і потрібно одягати тоді, коли робить якусь фізичне, проводить навантаження. Наприклад, працює на городі, піднімає якусь важкість, тоді, звичайно, потрібно пояс вдягнути для того, щоб не було загострень. Є ще такі речі, як корсети.
Теж їх дуже часто. Це теж саме. І їх теж не можна носити постійно. Довготривало, ні. А чому це шкідливо для організму, якщо носити? Тому що не працюють тоді м'язи. І самі м'язи не тримають хребет так, як потрібно. Через те ми рекомендуємо плавання для того, щоб працювали м'язи і щоб могли утримувати хребет відповідно і не було проявів загострень радикулітних. Ви вже не вперше протягом нашої програми згадуєте про плавання, як про той чарівний спосіб все ж таки впоратися із будь-якими болями в спині. Чому це так допомагає? Завдяки чому? Тому що в воді зовсім по-іншому працює організм і в цілому, і м'язева система. От. І плавання – один з методів, який найкраще в цьому допомагає при захворюванні хребта. Тобто тоді хребет якось розслабляється, перепрошую, чи от яким чином? Чи це за рахунок рухів, які ми робимо вже в воді, це для того, щоб плавати? Це в комплексі, можна сказати. В комплексі і рухи, і розслаблення м'язів під впливом води теплої. Це все йде в комплексі тоді. Чи справді більшість проблем можна так вирішити? Ні, ну не можна всі проблеми так вирішувати. Не кажу всі, кажу більшість. Ну, потрібно дбати про своє здоров'я, потрібно займатися фізкультурою легкою хоча б, плаванням тим самим. І, звичайно, хвороб буде значно тоді менше і прояви будуть їх легші. Скільки разів у тиждень потрібно плавати? Ну, хоча б три. Хоча би через день. Тричі по годині, так? Так. Зрозуміло. Ще от ми вже почали з вами говорити про різні методи реабілітації. Що ще може бути дієвим? Багато людей, коли відчувають якісь проблеми в спині, наприклад, ходять на масаж. Чи це може допомогти, чи це зайва трата часу і грошей? Ні, масажі дуже добре. І тоді, коли вони проводяться в відповідних медичних закладах, в лікарнях. А не так, як люди ходять наші до костоправів відомих, багатьох, які роблять шкоду. От. Але масаж в загальному, звичайно, впливає дуже позитивно на організм в цілому, на конкретний відділ, на який робиться масаж. От. І це допомагає в лікуванні. Які ще методи можете порадити? При захворюванні хребта? Ну, це комплексні методи фізіотерапії, наприклад. Це багато, які проводяться в нас в лікарнях. Це магнітотерапія, лазеротерапія, є ударно-хвильова терапія. Досить багато є методик таких. Ну і в тому числі і оці тракції хребта. Це якщо ми говоримо сугубо про хребет. Фізіотерапію маєте на увазі, якісь вправи там на м'ячах, я знаю, що щось таке подібне є, так? Тобто якісь зарядки, щось подібне. Теж проводиться, так. Ну, але це потрібно, я так розумію, людям, які мають проблеми із хребтом, робити постійно. Постійно. І потрібно робити навіть тим, які і не мають проблем з хребтом, для того, щоб вони в них не виникали. Для профілактики. Для профілактики. Є ще різноманітні народні методи, коли болі в спині починають гріти, мазати якимось там борсучим жиром, наприклад, чи щось таке подібне. Чи що ви можете сказати про подібні методи? Ну, не завжди оці методи народні допомагають. Звичайно, є і непогані методи народної медицини, але в даному випадку, коли йде зігріваючи ці мазі, вони підвищують прилив крові і підвищують прояви запалювання процесу. Через те не рекомендується займатися таким самолікуванням, а все-таки звертатися до спеціалістів. Тобто, навпаки, це може лише загострити може запальний загострити, процес, так, як якщо він є. Перебування в сауні не рекомендується при запальних таких гострих станах. Я зрозумів. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас до студії і розповіли стільки корисної інформації. Але перед тим, як ми завершимо, ще маємо телефонний дзвінок, вже, напевно, останній на сьогодні. Багато їх було, ви бачите, багато людей цікавляться і здоров'ям спини, ну і, звісно, різноманітними професійними патологіями. Доброго вечора вам, представтесь, будь ласка, і скажіть, з чим телефонуєте сьогодні? Добрий вечір. У мене таке запитання. В мене болі в поперековому відділу хребта. Зверталася до невропатолога, проходила магнітно-резонансний томограф. Висновок: передвісники остеохондрозу та деспондильозу поперекового відділу хребта. Протрузії дисків,
дефспондилоартроз. Проходила 10 сеансів масажу, уколи, магніти, лазери. І біль не зменшилася на даний момент, так як і було до лікування, так і зараз. Що ви можете мені порекомендувати? Ну, для того, щоб вам щось порекомендувати, звичайно, вас треба в першу чергу подивитися як спеціалісту. Через те рекомендую вам взяти до мене направлення, прийти до нас на прийом. Я приймаю щосереди в обласній поліклініці, 111 кабінет. Будь ласка, з електронним направленням звертайтеся. Ну, але от в такому випадку все ж таки, можливо, щось можете сказати. Чому от ті методи, які були прописані, вони, я так зрозумів, що не дали потрібного результату. Можливо, є ще у пацієнтки супутня патологія, потрібно теж звернути увагу. Тобто потрібно її обстежити і бачити самі, що в неї відбувається. Є, крім того, що є додаткові методи обстеження, це те саме магнітно-резонансний томограф. Ще є в нас в невропатологів звичайний молоточок, яким ми обстежуємо хворих і дивимося, які є симптоми. Ну, я так розумію, що до невропатолога вже зверталася дзвонювачка, тому вона Але вже... потрібно звернутися для того, щоб, можливо, ще додати, відрегулювати лікування. Тобто, якщо ми звернулися раз, пройшли якийсь курс лікування необхідний, який невропатолог виписав, після цього, якщо ми не відчули якихось покращень, обов'язково потрібно можливо, повторити. Можливо, бути це довготривалий час, який потрібно, і потрібно далі займатися цим пацієнтом і далі призначати лікування, ну, дещо інше. Ну, от я чув про 10 сеансів лікувального масажу, це, я так розумію, небагато. Ні, це небагато, але ну, одним масажем не можеш виздоровіти. А скільки зазвичай потрібно таких сеансів? Ну, це все індивідуально. І чи потрібно визначати? Ну, в загальному говориться про те, що 15 сеансів – це нормально. Та й 10 – нормально, але потрібно все робити в комплексі. А одним масажем проблему не ліквідуєш. Я вам ще раз дякую. Ми сьогодні отримали чимало дзвінків, чимало запитань. Людей справді цікавить ця тема, і я впевнений, що вони будуть тепер розуміти, куди потрібно звертатися, що потрібно буде робити, які обстеження пройти, ну і, звісно, що на них чекає в результаті, як лікування. Дякую вам ще раз, що завітали. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і ще більше вдячних пацієнтів, тому що сьогодні нам і вдалося навіть одну із них почути. Дякую теж за запрошення, дякую телеглядачі. І приходьте ще. Дякую. Не хочете? Прийдемо, як запросите. Я запрошую ще. Дякую вам, дякую, шановні глядачі, що ви залишалися з нами протягом цього часу. І нагадаю, що традиційно у цій порі щопонеділка працює телемедицина на 12-му каналі. Тож приєднуйтесь вже і наступного тижня. До зустрічі, будьте щасливі та завжди здорові!